вечора. Я рада вас вітати на черговому засіданні Вільного університету. І сьогодні в нас лекція з історії. Ми переходимо до нашого гуманітарного циклу. І, ну як циклу? Не циклу, а ми повертаємось трошки до гуманітаристики, тому що ми запрошуємо вчених різних спеціальностей. І сьогодні ми будемо знову говорити про історію зимової війни. І в нас в гостях Сергій Дейнеко, кандидат історичних наук, працівник Харківського історичного музею. Якщо ви слідкуєте за нашими лекціями, то ви пам'ятаєте, що пан Сергій в нас вже читав лекцію про зимову війну, війну між Фінляндією і СРСР, і розповідав нам про шведських добровольців, про іноземних добровольців, які відстоювали незалежність Фінляндії. А сьогодні ми поговоримо про особистість Карла Густава Маннергейма, людини, якій Фінляндія багато чому завдячує своєю незалежністю. Як завжди, я вам зроблю коротенький анонс. Не пропустіть, у нас наступна лекція. В гостях у нас Олександр Скороход. Це відомий в Україні популяризатор наук, біолог. Він прочитає в нас лекцію «Кава, цукор, алкоголь». Він читає багато лекцій про здоровий спосіб життя, але не просто, а у зв'язку з біологією, власне, це наукова лекція. Тому запрошуємо вас дізнатися про те, як впливають кава, цукор і алкоголь на наш організм. Якого числа? 5 березня, потім 12 березня у нас в гостях нарешті Ганна Старікова, це харківський культуролог, і ми поговоримо про образ жінки. Власне, що вона розповість? Ні, стоп, 12-го, я перепрошую. 12-го в нас Дмитро Миколенко. Це дослідник історії Європи, кандидат, доктор історичних наук. Да. Ми його вже з цим вітали, він доктор історичних наук, він співробітник історичного факультету Харківського університету імені Каразіна, і ми будемо говорити про історію Європи. Власне. Потім в нас буде Ганна Старікова, 19-го, культурологія, тому в нас буде насичена така сама гуманітарна програма. Залишайтесь з нами, а хто в нас буде останній в березні, це сюрприз. Тому залишайтесь з нами, слідкуйте за нашими анонсами, поширюйте, лайкайте, допомагайте поширювати наші матеріали. Все, не буду затримувати, я передаю слово пану Сергію. Добрий вечір. Радий, що мене знову запросили на лекцію, цю поважну організацію. Сьогодні тема нашої зустрічі – Карл Густав Маннергейм. Ілляна Скопу. Багато хто про нього чув, дещо знають. В основному відомості про нього відомі у зв'язку з зимовою війною. Цю війну ще називали у СРСР радянсько-фінською. Але хто це? З якої родини, хто його батьки, який його життєвий шлях. Для більшості з нас ця інформація залишається невідомою, хоча маса літератури про Маннергейма, в тому числі він став об'єктом дослідження не тільки для українських, російських, перш за все фінських і шведських дослідників. Так хто ж він? Один з найвідоміших генералів російської армії, герой Першої світової війни, творець фінської армії і один із творців фінської державності. Карл Густав народився у 1867 році неподалеку від міста Або, сьогодні це Турку у Фінляндії, в шляхетній родині. Батько мав графський титул. Хоча сам Маннергейм ніколи графом не був, він мав титул барона, був графський титул за тими законами аристократичними переходу до старшого сина. Враховуючи те, що родина була хоч і аристократична, але вона була багатодітна. 7 дітей було в родині, Маннергейм був третім в родині, були і хлопчики, і дівчатка. Сам род Маннергеймів родом з Голландії, які у 17 столітті переїхали жити, працювати до Швеції. І наприкінці того ж таки 18 століття
один з предків Мандрагіма переїхав до Фінляндії. Відповідно, сьогодні прийнято називати родину Мандрагіма та багатьох шведів, які жили в Фінляндії, фінсько-шведською. Тобто свого часу у Фінляндії була величезна шведська громада. Хоча на сьогодні залишилися тільки релікти цього, це двомовність офіційна Фінляндії і невеличка шведська громада на Аландських островах. Ну, але це вже тема не нашої сьогоднішньої зустрічі. Коли майбутньому маршалу було 14 років, батько просадив своє майно, посаг своєї дружини, яку він отримав разом з нею, і разом з коханкою втік до Парижа. Тобто він бросив дружину, бросив семеро дітей, неповнолітніх, і втік з коханкою. Більше ніхто його на батьківщині ніколи не бачив. І долею своїх дітей він ніколи не переймався. Через рік вмерла мати Мандрагіма. Вмерла, не витримавши подружньої зради і того сорому, бо у тодішньому патріархальному суспільстві це була подія. Граф втік з коханкою. Все. Діти залишилися сиротами. Але були впливові родичі, які допомагали дітям стати на ноги. Ну, це Карл Густав Мандрагім з матір'ю. Дитяче фото. Це фото дітей родини Мандрагімів. І Карл Густав Кусін, маленький хлопчик, стоїть поруч зі своїми братами і сестрами. І їх виховувала двоюрідна тітка. Вона взяла рідна двоюрідна сестра матері, взяла опіку над своїми маленькими родичами. Карл Густав ріс дитиною непосидючою. Він був дуже бешкетним хлопчиком. Ну, таких називають часто монстрами або шило в одному місці. Його вигнали зі шведського ліцею. Раз. Його родичі оприділили в кадетський корпус, бажаючи, щоб хлопчик все ж таки отримав освіту, незалежно від того, ким він хоче стати в дорослому житті, але хоча б він отримав освіту. Вигнали Карла Густава, до речі, у родині назвали його просто Густав. Ніколи не називали його Карла Густава. Він був Густава. Для родичів це був хлопчик на ім'я Густав. Густава вигнали навіть з кадетського корпусу. На останньому курсі кадетського корпусу він пішов у самоволку. Для тих, хто служив в армії або має родичів, пов'язаних з військовою тематикою, знають, що самоволка каралася і карається в любій армії. Покарали і Карла Густава Мандрагіма. Його просто вигнали з кадетського корпусу. І все. Але хлопці вже було 17 років. Треба було думати про те, ким він хоче бути в житті. Було три напрямки, куди хотів направити Мандрагім свої стопи. Він хотів стати морським офіцером. Раз. Родичі пропонували йому вибрати якусь цивільну професію. Два. І сам Карл Густав іноді поглядав на Миколаївське кавалерійське училище в Петербурзі. Тобто він коливався між морською кар'єрою, кар'єрою морського офіцера та кар'єрою кавалерійського офіцера. Все ж таки він вирішив стати морським офіцером. Він приїхав здавати в морський кадетський корпус іспити і не здав. Куди в Одесу? Ні, в Петербург, по сусідству. Він не здав. Він не здав предмет з російської мови. Так, вибачте, це не в ту сторону. Після цього стало питання, що робити далі. Карл Густав все ж таки сказав, якщо я не став морським офіцером, буду кавалерійським. І було ще одне питання, що ж робити з російською мовою. Його відправили до Харкова. І вважається, що майже 3 місяці він мешкав у нашому місті, вивчав російську мову. В Харкові жив далекий родич Мандрагіма Вегенгейм. Ну, майже схоже прізвище, особливо наприкінці.
Це був двоюрідний дядько Карла Густава. Він дав притулок своєму далекому родичу, він мешкав у нього. І барон Бергенгейм в Харкові він був власником заводу по виробництву каплів. Тобто попередник нашого харківського пліточного заводу. І він домовився з ротмістром Сухіним. В Харкові стояв третій Оренбургський казачий полк, згодом він поміняв нумерацію, став першим, були певні перетрубації. І цей ротмістр Сухін був вчителем російської мови Карла Густава. У Харкові спалахнули перші почуття, які виникають у чоловіка до жінки. Він закохався в дружину ротмістра Сухіна. Але кохання було платонічним. Він на неї дивився ніжним поглядом, дарував їй квіти і цукерки. Бо враховуючи те, що чоловік був людиною суворою, все ж таки казачий офіцер, то міг і жорстоко покарати примарного коханця, який їм не став. Після повернення з Харкова Карл Густав здав іспити до Миколаївського кавалерійського училища. І у 1887 році, саме в цей рік він перебував в Харкові, і цього ж року він здав іспити до цього військового навчального закладу, він став юнкером Миколаївського кавалерійського училища, одного з найбільш престижних вищих навчальних військових закладів в Російській імперії. Я не беру піхотні, там павлівські і таке інше, то вже інша тематика. Навчалися два роки, трохи більше двох років. Атмосфера в училищі була дуже сурова. Ну, наприклад, ранній підйом, обмивання, фізичні вправи. В аудиторіях температура плюс 10, навіть взимку. На думку керівників цього закладу, так молоді люди ставали справжніми офіцерами, що вони не боялися суворих кліматичних умов. Але були в цьому закладі і певні такі особливості, які, можливо, декого з вас здивують. Ми всі чули, ще особливо з радянських часів, про так звані нестатутні відносини у Збройних силах. Білі дідовщина їх називали. Дещо подібне було і в цьому вищому навчальному закладі. Коли було два курси. Перший курс – молоді юнкери, і другий курс. Коли юнкери другого курсу знущалися, в тому числі і психологічно, навіть іноді фізично, над першокурсниками. Юнкери другого курсу мали вже військовий чин унтер-офіцера. По закінченні першого курсу всі отримали такі військові чини, хоча продовжували ще їх навчатися. Це не офіцерське звання. Вони себе гордо іменували корнетами. А юнкерів першого року навчання іменували тваринами, коротко і ясно. Враховуючи, що це був елітний навчальний заклад, там переважно були працівники вищої аристократії Російської імперії. І цей путь пройшов в тому числі Карл Густав. Це його фото, так він виглядав, коли був юнкером. Навчався добре, хлопець. Навчався добре. Перший рік навчання він закінчив четвертим у списку за показниками. Не минула його і доля оцих нестатутних відносин. Один із юнкерів зробив його своєю твариною. Ну, тварина береться в лапах. І що він вимагав від майбутнього маршала? Вночі, коли Карл Густав спав, той будив його навмисно і примушував розповідати анекдоти. Якщо він розповідав анекдот погано, то майбутній маршал робив 30 присідань покарання. А також, коли пан Корнет, ну Корнет також береться в лапки, хотів сходити до туалету, вибачте, він їхав на Карлі Густаві Маннергейм. Після першого року навчання вже сам Карл Густав Маннергейм отримав перший свій військовий чин унтер-офіцера і також завів собі тварину за старою юнкерською традицією.
його підопічним, скажімо так, культурно став представник відомого російського аристократичного, купецького, а згодом аристократичного роду Павло Демідов, відомі Демідови з Урала. От Павло Демідов був твариною Карла Густава Маннергейма. Але Карл Густав був людиною доброю. Він не знущався так, як знущались над ним, і він не їздив на Демідові до туалету, і не примушував його вставати вночі, розповідати анекдоти. Їхні оці статутні взаємовідносини закінчилися тільки в одному. Завжди Павло Демідов ішов слідком за Карлом Густавом тільки строєвим кроком. Тільки так. Іде Карл Густав на навчання, а за ним Павло Юнкер Демідов іде строєвим кроком. Іде Карл Густав до їдальні, і той строєвим кроком, і так далі. Куди той прийшов? Ну, враховуючи, що самому Маннергейму досталося більше, ну, це, я думаю, не важка доля Павла Демідова. У 1880 серед юнкерів вважалося честю у перше рік навчання отримати шпори. Володимиріста, це був показник того, що молодий майбутній офіцер здав іспити з верхової їзди. Верхи на коні. Так от, якщо всі отримували юнкерів тільки на другий рік навчання шпори, Маннергейм отримав у перший навчання. Тобто це був показник того, що все ж таки верхова їзда була його коньком. І коли він отримав шпори, він купив дуже багато солодощів, і його взвод об'ївся. І покривився тістечками. Будучи юнкером другого року навчання у чині унтер-офіцера, він вже командував взводом юнкерів. Також він примушував Павла Демідова, крім крокування кроком іти за ним, він примушував його писати еротичні оповідання. Павло Демідов всім впорався. Ви спитаєте логічно, а де брали взагалі юнкери натхнення? Справа в тому, що у 1888 році серед юнкерів Миколаївського кавалерійського училища була епідемія венеричних захворювань. І щоб побороти цю недугу, командування училища домовилося з керівництвом сусіднього публічного дому, що курсант у юнкера був тільки під цей будинок розпустив відвідувати. У себе там Павло Демідов і його колеги брали натхнення. Кожен раз оповідання мало одну і ту ж назву. Дівчатки, яким ми ходимо по вторникам. Чому? Бо кожен взвод мав свій день відвідування цього закладу. Взвод, яким командував Маннергейм, відвідував цей заклад політику. От і все. У 1889 році був випуск молодих офіцерів у царському селі. Це відбувся ще за часів Олександра III. Олександр III побажав натхнення молодим офіцерам, і вони роз'їхались по Російській імперії служити. Перше місце служби Карла Густава Маннергейма – це 15-й драгунський полк, так званий «Чорні драгуни» в місті Каліш на території сучасної Польщі. Маннергейму там не сподобалось. Він писав так, що командир полка нікчемно, дружини офіцерів погані. Вони йому не подобалися. Офіцер пише зануди. Це він писав родичам. Офіцери зануди і пишуть доноси один на одного.
Йому не подобалась така служба. Йому хотілося бути в гвардії. Це нормальне бажання любого офіцера служити в престижній військовій частині. Треба відзначити такий момент, що нікчемний командир полка у 1889 році тільки одному з офіцерів дав відпустку Маннергейму, мічнику. А хто його назвав нікчемним? Хоча всі інші офіцери полку відпустку не отримали, але і командира свого нікчемним не називали. Під час відпустки Маннергейм помчався до Петербургу до родичів. Він мав родичів дуже впливових. Його хрещена мати – графиня з Колон-де-Каліні, фрейліна Марії Федоровни, дружини Олександра III. Вона добилася через свої зв'язки, ну, через дружину імператора, щоб молодого офіцера перевели до Петербурга. І він став служити у кавалергарді. Це дуже престижне місце служби. Так от, щоб спорядити молодого офіцера кавалергарського полку, у даному випадку пана Маннергейма, родичі зібрали для нього 3,5 тисячі рублів золота. Для того, щоб купити 7 комплектів форми різної, розпочинаючи від мідної каски, ну от, як розпочинаючи мідні каски на головах цих офіцерів, і закінчуючи там всім іншим менш важливим. Чим займалися кавалергарди? Ну, фактично, це охорона імператора. Вони несли службу при особі імператора. Мій друг, пан Андрій, він в цій аудиторії, він питав сьогодні багато про Маннергейма. Так от, саме зі служби в кавалергарському полку в Петербурзі розпочалося захоплення Маннергейма просить у Миколи II. Тобто він дуже шанував Миколи II, хоча багато істориків пишуть, і пишуть справедливо, що сам останній російський імператор був такою людиною посереднього рівня, але Маннергейм його дуже і дуже поважав. Служба була важкою. Наприклад, наряд добовий відстояти при особі імператора у цьому спорядженні офіцерам заборонялося, наприклад, ходити до туалету. Відповідно, за добу до цього наряду вони нічого не їли і майже нічого не пили, щоб не відчувати цих потреб по відвідуванню туалетних кімнат. Відслуживши у цьому полку, він отримав статус, дуже гарне знайомство серед столичної аристократії. І це дозволило пану Маннергейму вже у 1902 році здійснити успішний шлюб. Тобто він одружився. До речі, на цьому фото офіцери полку і Марія Федоровна, їх шеф у більшості частин, особливо в армії Російської імперії, мали своїх шефів. Шефом цього полка була Марія Федоровна, дружина Олександра III. До речі, вони були особливо знайомі імператрицею Карл Густав Маннергейм. Вона була датчанкою за походженням, і вона дуже благоволіла до вихідців з північних країн, в тому числі з Фінляндії. Враховуючи те, що Маннергейм знав ще датську мову, він завжди її вітав датською мовою. Їй це дуже подобалося, і кар'єра молодого офіцера рухалась непогано. У 1902 році молодий офіцер все ж таки вирішив стати сім'янином. Він одружився на представниці старого російського дворянського роду Анастасії Араповій, його першу дружину, будучи друга. Ми бачимо на цьому слайді. У них народилися у шлюбі дві доньки. Софія молодша, Анастасія старша донька. Дівчата виховувалися у спартанському дусі. Ну, приблизно так, як жив батько в казармі у Миколаївській мужі. Плюс 10 температура, фізичні вправи, обливання. Ні, не крокували. Позастатутних відносин не було.
І їм дали дуже гарну освіту. Їм дали батьки дуже гарну освіту. Але у Густава Маннергейма, він це був чоловік, ну, на якого жінки западали. Вибачте, шановні пані, але його жінки кохали. Чим він їх приманював, я сказати не можу. У нього почалися романи на стороні. За підрахунками російського дослідника Леоніда Власова, російський дослідник, доктор історичних наук, все життя, він помер відносно недавно, все життя він займався біографією Маннергейма. Так от, за підрахунками пана Власова, тільки відомих, відомо 50 прізвищ його кохано. Скільки невідомо, не знаю. І про всіх казати не треба. Були такі мимолітні зустрічі, а була пристрасть. Так от, однією з пристрастей Маннергейма стала графіня Єлизавета Шувалова. Відома в аристократичних кругах Петербурга як Бетсі. У них було дійсно таке палке, красиве кохання. Сьогодні витримала дружина. У 1902 році вона забрала гроші, документи і виїхала до Парижу. Більше вони не бачились, забравши, звісно, дітей. Ну, а пан Маннергейм пустився усі тяжкі. Видний, красивий чоловік не міг бути самотнім. Та ж пані Шувалова запропонувала йому шлюб. Ну, навіть в нашому суспільстві чоловік пропонує жінці стати його дружиною. Але пані Шувалова у 1902 році запропонувала пану Маннергейму стати її чоловіком. До речі, вона була однією з найбагатших жінок Російської імперії. Маннергейм відхилив її пропозицію, але все ж таки вони зустрічалися. Є спогади графіні Шувалова, яка згодом емігрувала до Франції після 1917 року, що одного разу він навіть ліз до неї у вікно на другий поверх по простинях, по постіралах. Романтично так. Молодий, красний офіцер лізе на другий поверх до коханої жінки. Але навіть це кохання, воно минуло. Минуло воно у 1904 році, коли Карл Густав зустрів кохання свого життя. І коханням його життя стала Катерина Гельцер. Ну, тоді взагалі в Росії була мода на жінок-балерин. Ну, є фільм «Матільда», стандартно відомий у Росії. Поклонська ніга. А? Поклонська ніга дуже. І на одній із прем'єр у Маріїнському театрі після закінчення самої вистави до балерини Катерини Гельцер підійшов офіцер і подарував їй квіти. Ця балерина грала партію білої кішечки у цій виставі. Це був генерал майбутній маршал Маннергейм. Маннергейм тільки і промовив: ви не кішечка, ви пантера. Все, кохання з першого погляду. У тому ж таки 1904 році у пари вони зустрічалися без зобов'язань, як то кажуть, цивільний шлюб. Народилася дитина, хлопчик. Хлопчика назвали Еміль. Ну, до речі, повне ім'я Маннергейма. Карл Густав Еміль Маннергейм. Це одне із імен самого Маннергейма. Але враховуючи скандал, який міг виникнути, він представник відомої аристократичної родини, все ж таки, дитину оформили на двоюрідну сестру Катерини Гельцер, яка жила з нею разом в одному будинку. Через декілька років хлопчика відправили до приватного пансіону у Швейцарії навчатися. У нього цікава і трагічна судьба у сина Маннергейма, але це ми дещо згодом.
за своє кохання до Маннергейма Катерина Гейцер була поплатилася. Вона поплатилася доволі таки жорстоко, над ній познущалася Єлизавета Шувалова, відома Бетсі, яка не простила те, що вона увела у неї Карла Густава. Відповідно, Гельцер вигнали з Маріїнського театру з ганьбу. Але невдовзі у Гельцер знайшлася могутня покровителька. За старою вже музею не звичайно спитаю, а хто це? Зал запитає. Імператриця? Ні. Я ім'я називав 5 хвилин тому. Матильда. Матильда Кшесінська. Коханка Миколи II за однією з версій. Потім вона стала дружина, якщо не помиляюсь, у великого князя Павла. Тут я можу помилитися, тому даруйте, якщо так, чи помилився. Кшесінська стала покровителькою Катерини Гельцер. В Петербурзі Гельцер вже не танцювала, Петербурзький театр, але вона стала танцювати у театрі в Москві, БДТ, Большой драматичний театр, який існує і до сьогодні, є одним із найбільш цікавих у Східній Європі. І там вона вже працювала до 1959 року. Вони зустрічалися, але свої відносини оформили набагато пізніше. У 1906 році розпочалася велика азійська експедиція, яку очолив Карл Густав Маннергейм. Ось він на цьому фото, ось в папасі, в центрі фото. Китай, Памір, Сяньшань. Два роки тривала ця експедиція, була організована Генеральним штабом Російської імператорської армії. Мета офіційно географічна і етнографічна, ну а реально це збір розвідданих на кордоні з Китаєм. Бо Китай ще для Росії з 19 століття, не були там відносини з Великобританією та іншими країнами, відносини Китаю для Росії, це був напрямок експансії, один із напрямків експансії. Після цього цієї подорожі, цієї експедиції, знову була особиста зустріч Маннергейма та Миколи II, де Маннергейм розказав про те, що вони здобули внаслідок і в ході цієї експедиції. Ну, до речі, перша зустріч Миколи II і Маннергейма відбулася у 1896 році, тобто це рік коронації Миколи II і Маннергейм приймав у цій коронації активну участь. Вони були дуже добре знайомі. Після цієї азійської експедиції кар'єра генерала пішла вгору. Тим більше, що йому вже не тільки Марія Федоровна, тоді вже довствуюча імператриця, надавала покровительство, але і сам Микола II. У 1909 році він командував одним із полків у Польщі, у 1910 році він став командувати Уланським лейбгвардії полком. Еліта. Це еліта. Полк розквартировувався у Польщі. Ну, до речі, особливість російської гвардії початку 19 століття. Була так звана Петербурзька гвардія і Варшавська гвардія. Було два пункти розташування гвардійських частин Російської імперії. Варшава і Петербург. Ну, він служив в тій частині гвардії, яку прийнято було називати Варшавською. Ну, такий от красен офіцер. Тоді вже полковник Маннергейм. Ну, до речі, полковником Маннергейм став внаслідок російсько-японської війни. На війну він вирушив у чині підполковника, повернувся вже полковником. І злі язики подейкують, що його причина, що він добровольцем пішов на російсько-японську війну, це не тільки обов'язок офіцера військового, це присяга, але й відносини невдалі з пані Шуваловою, яка його все ж таки переслідувала і втік на війну, не бажаючи з нею спілкуватися. Але це вже не на рівні історичної науки, а на рівні світських пліток зразка початку ХХ століття. Генерал Маннергейм, 1914 рік, командував особливою кавалерійською бригадою
воював на Південно-Західному фронті у Польщі. Він один з перших російських офіцерів, який у цій війні отримав георгіївську зброю в нагороду. Згодом отримав Георгія 4-го ступеня. І одним із його підлеглих був майбутній чорний барон, як називали його за радянської влади, пан Врангель. Ну, до речі, Врангель, Павло Скоропадський, гетьман України, і Карл місто Маннергейм були добрими друзями та приятелями і колишніми сослуживцями. Для Карла Густава та війна закінчилася у 1917 році, Перша світова війна, маю на увазі. У 1917 році він не сприйняв речення Миколи II Людві престолу. Він написав рапорт і його перевели у резерв. А у 1918 році він написав ще один рапорт і знову звільнився з російської армії. Тобто він поступив як офіцер, він не тікав, він написав рапорт і став цивільною людиною. Після цього він перейшов на службу до фінської держави. Ну, фінська держава існувала до Маннергейма. І до 1917 року Велике князівство фінляндське. У 1917 році з відреченням Миколи II від престолу де юре Фінляндія стала вільна від зобов'язань. Бо юридично вважалось так, що російський імператор, в даному випадку Микола II, сидів одночасно на двох тронах. На троні Російської імперії і на троні Великого князівства Фінляндського. З відреченням Миколи II від влади, а згодом у вересні Керенський оголосив Росію взагалі республікою. Фінляндія не мала ніяких зобов'язань юридичних по відношенню до Росії. І вони оголосили у 17-му році свою незалежність. Небажання Маннергейма мати щось спільне з більшовицькою Росією штовхнуло його на те, що все ж таки він згадав свої корені, хоча він, чесно кажучи, ніколи не забував. Але пригадав ще більше. І він повернувся на історичну батьківщину. І саме він з окремих загонів самооборони створив фінську армію, яка нанесла поразку фінській Червоній гвардії. У 1918 році, у першому півріччі, в Фінляндії була громадянська війна, коли червоні фіни воювали проти білих фінів. І у цій війні не останню роль зіграв талантовий начальника, талант Карла Густава Маннергейма, який створив фінську армію. Але на виборах президента оголосили республіку. У 1919 році Фінляндія стала республікою. Карл Густав балотувався, але президентом не став. Президентом Фінляндії першим став професор Хельсінського університету пан Стольберг. Ну, фіни надали перевагу все ж таки представнику науки, а не військового. Але Маннергейм залишився головнокомандуючим фінської армії і членом Ради оборони Фінляндії. Це також дуже високі посади. У 1924 році, коли вже офіційно не було військових дій між Фінляндією та Росією, 1922 році вони припинилися, був підписаний мирний договір, між цими державами встановлений кордон. Маннергейм інкогніто по підробним документам приїжджає до Москви. У нього було дві причини відвідати давню російську столицю. Причина перша. В Москві мешкала його кохана жінка Катерина Гельце. І він хотів її забрати з собою до Фінляндії. Бо це вже було кохання його життя, а не жіночки, там, які не пробували весь час до цього. І, по-друге, коли він приїхав, помер Лені. Як тому він був прочучу, вибачте, нічого не вислав до цих північних народів. І Маннергейм захотів все ж таки подивитися на тіло світової революції, якого оформили вже в мозолеї.
По приїзді в Москву він вінчався з Катериною Гриця. Тобто вони стали подружжями, вони стали чоловіком та дружиною. Вінчав їх патріарх Тихон російський. Останній російський патріарх на початку ХХ століття. В 1943 році відновили в СРСР патріархію. Після цього молоде подружжя зайнялися рестораном або інших розваг, пішли і відстояли добу у черзі до Мавзолею, щоб подивитися на Леніна. Враховуючи, що було дуже холодно, зима, січень як-ніяк, Катерина Гельця застудилася, дуже сильно застудилася, у неї була лихоманка, і Маннергейм поїхав до Фінляндії сам. Гельця залишився в Москві. Більше ніколи вони не бачилися, хоча офіційно вважалася чоловіком та дружиною. Гельця працювала у Великому, у Москві, стала народною артисткою РСФСР. Ніхто її не тронув, хоча не знали, чия це дружина. І у 1927 році до Москви приїхав молодий іноземець. Їм багато тоді приїжджало. Це завершальний етап нової економічної політики, перехід до сталінської індустріалізації. Це був син Еміль Маннергейм. Він прийшов до театру подивитись на свою маму. Давали «Червоний мак», виставу «Червоний мак». Він відсидів повністю виставу. У цій виставі брала участь, в тому числі, Катерина Гельцер. Гельцер знала, що він в залі. Але він не підійшов до неї по закінченні вистави. А про те, що приїхав син і він знаходиться в залі театру, Катерині Гельцер повідомила її подруга Кніпрчехова, Ольга Кніпрчехова. За одними даними, вона згодом працювала на радянську військову розвідку. Ну, такі цікаві припятії життя бувають. Відповідно, подружжя жило окремо. У 1939 році розпочалася зимова війна. Була моя окрема лекція, ця тема дуже цікава, про неї також можна багато розповідати. Маннергейм ще в 30-ті роки попереджував фінський уряд, що Радянський Союз готується до війни, давати йому готуватися. Ну, але прислухались, але не завжди. Хоча, дякуючи як Маннергейму особисто, так і мужності фінської армії, і громадян Фінляндії в цілому, зимову війну Фінляндія принаймні не програла. Не можна сказати, що вона виграла, правда, вже 11% території і друге за населенням місто країни Виборг, але не програла. Фінляндія зберегла свою незалежність. З червня 41-го по вересень 44-го Фінляндія вела так звану другу війну, або війна продовження, як називають її фінські історики, бо ми називаємо Великою Вітчизняною, Другою світовою, щось, там, хто як. Хоча є гарна термінологія німецько-радянської на 41-45 років, якщо брати цей проміжок. Ну, а взагалі, дійсно, це Друга світова, 39-45 років. Але фіни називали війна продовження 41-44 років. І дякуючи Маннергейму, навіть з цієї війни, Фінляндія вийшла більш-менше, зберігши своє обличчя. Втратила ще частину території, але зберегла незалежність. Взагалі-то серед німецьких союзників Фінляндія вийшла з цієї війни з найменшими втратами. Не було ні окупації країни, ні зміни уряду, ні зміни політичного курсу країни. У 1944 році, до речі, Маннергейм став президентом цієї країни, нарешті. Голодувався перший раз в 1919-му, але до влади прийшов у 1944 році, до речі, у воюючій країні. На посаді президента він був 2 роки. У 1944 році він відійшов від політичних справ,
здоров'я вже не дозволяло керувати державою, і він став звичайним пенсіонером, високопоставленим. Помер Маннергейм у Швейцарії у 1951 році. Похований на військовому цвинтарі у Фінляндії. Ну, до речі, так він виглядав вже у повоєнний час, коли він перестав бути керівником держави, це вже пенсіонер Маннергейм. І його, одна з його доньок Софія, яка жила в Парижі. Похований Маннергейм на одному з військових цвинтарів Хельсинки, Фінляндії. Ну, таке у Хельсинки стоїть йому пам'ятник від вдячних земляків. Ну, до речі, як склалася доля його першої дружини Анастасії Арапової. Хоча вона взяла прізвище Маннергейм. Далі вже називає прізвище Анастасія Маннергейм. Вона померла від онкології у 1937 році у Парижі. Маннергейм не зміг приїхати на поховання своєї першої, похорони своєї першої дружини. Враховуючи, що вона була представниця відомого аристократичного російського роду, то біля труни Анастасії Маннергейм стояла її колишня суперниця Єлизавета Шувалова. Отака дивна буває обставина у житті. Доньки жили в Парижі. Тобто вони стали французькими громадянками і життя було пов'язане з Францією. Хоча з батьком вони спілкувалися. Листувалася, молодша приїздила до батька у Фінляндію у гості. Син Еміль Маннергейм. У роки Другої світової війни він став офіцером німецької армії, він служив у Вермахті. У 1943 році отримав важке поранення. І тоді ж маршалу Маннергейму повідомили, що його син помирає. Він приїхав до Німеччини. І син помер на його руках у одному з німецьких військових шпиталів, похований також у Німеччині. Але у сина вже була родина і був внук. Внука звали так само, як і дідуся, Карл Густав. У повоєнний час доля німців розкидала у всьому світові. Невістка Карла Густава Маннергейма виїхала до Бразилії. Там онук Маннергейма зробив чудову кар'єру на бізнесовому поприщі. Він став бізнесменом, латифундистом, власником багатьох земельних ділянок, займався агробізнесом. І в 1959 році, незадовго до смерті, приїхав у Радянський Союз до своєї бабусі, до Катерини Гейцька. Бабусі було 83 роки, вона ж тоді померла недовзі, і вона була вже майже сліпа. Вона була дуже рада все ж таки познайомитися зі своїм онуком. Відповідно, родина Маннергеймів жива, нащадки живуть тепер вже в Бразилії. Ну а сам Карл Густав став об'єктом для вивчення багатьох істориків, ну, мабуть, по всьому світові. У 2012 році зняли фільм, де в ролі Карла Густава Маннергейма роль знімається чорношкірий актор. Із Кені. Це такий дивний, богемний фільмець. Скажімо так, широкому загалу його не показали, але він був представлений на одному з кінофестивалів у Хельсинки, де ця богемна режисурсько-акторська тусовка продивилася його, покивала головами, і фільм вийшов на полицю. У 2016 році в Росії вирішили увічнити пам'ять цієї людини і на одному з будинків прикріпили пам'ятну меморіальну дошку. Чим викликали велике обурення у малоосвічених мешканців культурної столиці Російської Федерації. Вони кричали, що як же так, блокаді в час, а вони ж негодяї. Зняті. Зняли. Хоча відкривали представники російського уряду з великою помпою,
що в нашому місті жив такий видатний військовий державний діяч Фінляндії, а військовий ще діяч не тільки Фінляндії, але й Російської імперії. Існує хибна думка, що Маннергейм винен у тому, що була блокада Ленінграда. Ну, я не перетримую цієї думки, завдячуючи Маннергейму, Ленінград в тому числі і вистояв. Маннергейм заборонив фінській авіації бомбувати це місто. Маннергейм став на Карельському пришибку і далі свої війська не двинув. Маннергейм заборонив переброску німецьких військ на Карельський пришибок для того, щоб вони повністю взяли у кільце Ленінград і штурмували це місто не тільки з півдня або з заходу, але і з півночі. Маннергейм любив Ленінград. Він називав його по-старому «Мой Петербург». Він казав, це місто моєї юності, це місто моєго кохання, це місто, де у мене перші з'явилися діти на селі. Як я можу цьому місту зробити зле? Ну, але росіяни цього чути не хочуть, вилячивши очі, кричать негодяй. У мене все. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, будь ласка. Лекція більш була присвячена військовим аспектам і політичним, то сьогодні це більше було про людину Маннергейма з дуже таких інколи несподіваних ракурсів. Ну, я мушу зізнатися, що я про нього не знала майже нічого. Крім того, що він недовго був в Харкові. Це я знала. Але взагалі такий цікавий. Ну, да, давайте. Дякую за лекцію. Скажіть, у мене таке питання. А як же так сталося, що столичний офіцер Маннергейм потрапив у середньоазійську експедицію, яка потребує якихось досить специфічних знань і навичок? Він знову ж таки відшувалової тікав, чи як? Ні, відшувалової він вже тоді не тікав. Була Катерина Гейцера і російсько-японська війна вже закінчилася, тому що це питання між ними було вирішено. Справа в тому, що він був військовий. Був наказ, а Росія тоді активно проводила свою центральну азійську політику, бо Китай залишався об'єктом дозвітань для Російської імперії. І відповідно, як офіцер, він отримав наказ і він його виконував. А враховуючи те, що він був не глупим, розумним офіцером, то, звісно, йому запропонували очолити таку експедицію, а не в якомусь пересічному військовому тодішньої російської імператорської армії. Це таке своїм талантом. Мабуть, відігравала свою роль, що він був близький до Миколи II, і той хотів би там... Ні, Микола II не хотів своєму протеже дати таке гарне завдання, щоб його проштовхнути на гору. Я сказав, що він був грамотним, освіченим офіцером. І це було першочерговим у тому питанні, хто ж таки очолив експедицію. Особисті якості офіцера та освіти. До речі, під час цієї експедиції Маннергейм верхи проїхав 14 тисяч кілометрів. Це дуже важко фізично. І тут офіцер мав мати навіть ще верхової їзди, а ми пам'ятаємо, що він на першому пульсі військового училища отримав шпори, а не на двох, як всі його однопульсні. До речі, якщо подивитися на біографію Маннергейма, тут цікавий для нас, сучасних українців, аспект. Тому що його кар'єра основна склалася в Російській імперії. Він був частиною російського вищого освіти. Він був частиною російської культури. Тобто Петербург, ну це ясно, да? Але тим не менш він став, можемо сказати, фінським націоналістом, людиною, яка розбудовувала фінську державність, відстоювала фінську незалежність і захищала Фінляндію. І до кінця життя він був вірний власне ідеї незалежної Фінляндії. Це я до того, що, по-перше, люди змінюються. Не можна казати так, щоб людина. Якщо народилася, і це їй народу написано,
Так, тобто все ж нації – це уявні спільноти, і соціологи кажуть, що людина все ж обирає свідомо в певні моменти, до якої нації вона приєднується. І саме от з цієї точки зору біографія Маннергейма теж для нас може бути цікавою і в якоїсь мірі повторною. Тобто ми народилися в Радянському Союзі, але що ж тепер поробиш? Тобто в певні моменти життя ми теж робимо свідомий вибір. Маннергейм, ну, його важко взагалі назвати фінським націоналістом, сьогодні з паном Андрієм сперечалися на цю тематику дещо, спілкувалися. Що ж це таке за націоналіст, який надавав покровительство російському культурному товаристві у Фінляндії у 20-30 роки? Раз. Він дуже засмутився, коли попав на виставку робіт Іллі Репіна, до речі, нашого земляка, який мешкав у Фінляндії після 1917 року, два. І фінською мовою завжди він розмовляв з акцентом. Три. Чи можемо ми це, ну, знову ж таки, він розмовляв фінською мовою з акцентом, але він зробив все, щоб Фінляндія не стала частиною Радянського Союзу. Так, ну, він вважав своєю батьківщиною Фінляндію. Дуже часто можуть виникати запитання, а як же Росія, як же Російська імперія, ти ж військовий, ти ж присягу давав. Він в російській імператорській армії присягу давали не російській імперії, як сьогодні в українській армії, українському народові, наприклад, а імператору. І з відречення Миколи II він був вільний від зобов'язань по відношенню до Російської імперії. Бо він не присягав імперії, він присягав монарху, а монарха не стало. Відповідно, доля імператора, я ж казав, що він дуже поважав його і називав не інакше, як мій імператор. Мій імператор. Це у цій фразі все його ставлення до Миколи II. І смерть Миколи II дуже вплинула на долю Карла Густава Маннергейма. Він був ярим антикомуністом. І коли питають, як це він так от взяв і йшов з російської армії, став жити в фінській армії. А тому, що він був ярим антикомуністом, він не сприймав ні комуністичний режим, ні створення держав комуністами за свою рівну. Хоча, якщо згадати зимову війну, так от Маннергейм заборонив фінським засобам масової інформації друкувати пасквілі, памфліти, таку чорну сатиру на радянське військове керівництво. Ну, наприклад, на того, що там майбутнього маршала Міліцкого, який поперва командував Ленинградським військовим округом, війська якого вторглася до Фінляндії, бо він вважав це непристойно. Це мої вороги, це вороги моєї держави, але поливати брудом я їх не буду, на відміну від радянської державної преси, де його там зображували там і чорним бароном, і монстром, і недобітком, як тільки його не називали. Тобто тут видно його ставлення повністю до радянської держави раз, і, наприклад, власне до пересічних росіян. Він завжди казав, російський солдат не поганий солдат, він не міг його воювати, але треба їм гарно керувати. Все. А Сталіна, Кагановича, Молотова і же з ними він не сприймав на дух. Ну, але з іншого боку, фінам це не завадило написати пісню «Нєт молоту». Да. Тому все одно, хоч Маннергейм заборонив, але в засобах масової інформації. Да. Пісню, якщо ви не слухали, послухайте. Мені вона подобається особисто. А які ще в нас питання? Да, будь ласка. Дякую за лекцію, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, як ставився Маннергейм до політики фінляндизації, ну, специфічної політики, яку вела Фінляндія після зимової війни впродовж, ну, скажімо так, напевно, до 80-х років? Маннергейм, він сприяв тому, щоб фінське суспільство було монолітним. І відповідно він позитивно відносився до того, що фінська мова має бути правоючою в фінській державі, раз це фінська держава. Але
але він ніколи не забороняв шведську мову. І на сьогоднішній день ми всі знаємо, що шведська – це є друга держава. І, до речі, політика фінляндізації, вона спалахнула яскраво після 1945 року. Сприяв навіть не Маннергейм, а економічний стан Фінляндії. Фінляндія війну програла. Були величезні репарації на користь Радянського Союзу. Відповідно, цілі галузі фінської економіки працювали на те, щоб виплатити ці репарації. Це призвело до того, що економічний стан фінської держави був дуже поганий. І багато фінських громадян шведського походження добровільно емігрували до більш благополучної сусідньої Швеції. Тобто виїхали на свою історичну батьківщину. І отак от є гарний російський вислів, не було би щастя, де нещастя помагало. В даному випадку зменшення кількості шведської громади у Фінляндії посприяла Друга світова війна і той поганий економічний стан Фінляндії, який був наслідком, в тому числі, цієї війни. А за часів пана Маннергейма дискримінаційні закони по відношенню до шведської громади не приймалися. Друга шведська державна була і досі є. Хоча 90% сьогоднішньої Фінляндії, наприклад, це етнічні фіни. І тільки такий невеличкий уламочок, це Ланські острови, де мешкає шведська етнічна громада. Це вже Балтійський мир. Фінські шведи залишили нам таку літературну перлину, да, як Тура Янсон. Фінська письменниця, але вона шведка. Так, будь ласка. Маннергейм деякий час служив у Польщі. Це якось там наклалося на його погляди, на його сприйняття? Ні. Ні, ніяк не наклала. І не плинула зовсім. Служив та й все. Єдине, що, вибачте, у Польщі він з'явився в чергу коханку, княгиню Марію Любомирську. Яка у 1934 році помирала і все чекала звісточки від коханого Густава, будучи одруженою жінкою. Оцей весь вплив. Ніяк, ніяк. Бо тоді, а як могла Польща, скажімо, російська Польща, як називалася ця територія, повпливати на світогляд пана Маннергейма? Це вже був сформований офіцер, сформована людина і як ми будемо? Ще питання? Так, будь ласка. А ось ви казали про те, що він відчув себе вільним від присяги. А як ось те, що він звільнився від присяги, як на це відреагували той же Врангель, той же Скоропадський, нехай не Скоропадський, а, наприклад, Денікін, хто там ще, Колчак? Нормально. Вони сказали, нічого не винен, значить. А, скажімо, як Павло Скоропадський, який очолив українську державу, та ж сама історія, але фінам більш пощастило. Ніж українцям тоді вони зберегли свою державність, ми не зберегли. Тут, до речі, вони служили царю. Царя нема, нема кому служити. Все. Ні, у мене цікаве питання впродовж питання пана Олександра. Дивіться, білі офіцери, білі генерали, вони не могли пробачити в Україні те, що вона прагнула незалежності. І вони намагалися, це ж, це одне з питань, один з аспектів, чому українська держава на той момент програла. Тому що Білий Рух, він все одно боровся за єдину Русію. Чому вони не сприймали Україну як окрему країну, чому вони пробачили цей фінляндію? Не пробачили. Вони не могли навіть добратися туди. Був відомий наступ військ генерала Юденича 1920 рік на Петроград з території Естонії. Наступала там армія Юденича, власне, північна армія. Армія Юденича називають іноді. І естонська армія.
дійшли до Полтавських висот. Ну, сьогодні це вже межа Петербурга. Як свого часу німці у 41-му році вони бачили там куполи Сатківського собора, такі естонці і армія Відуденча також бачили ці куполи біноклі. Але до самого собора вони не дійшли. Напередодні цього наступу Юдінич звернувся до Маннергейма. Розпочніть наступ на Петроград з півночі, щоб фінська армія розпочала наступ. Юдінич спитав, а можна умов? Ми хочемо, ми – це фінська держава, він вже себе асоціював з Фінляндією. Ми хочемо, щоб уряд майбутньої демократичної Росії визнав незалежність нашої держави. Незалежність, а не статус Великого князівства Фінляндського в унії з Російською імперією, як було раніше. На що Юдінич сказав ні? Ну ні, так і ні, господі, воюйте самі. І вони звоювали самі. А якщо у російських державних діячів, а таких помирок було декілька, у 18-му, 19-му, 20-му роках, в різних частинах Російської імперії колишньої, якби вони проявили мудрість і далекоглядність, то, можливо, б тоді уряд Володимира Леніна впав би. А натомість з'явилися б незалежні Україна, Фінляндія? Ну, Фінляндія брати південь колишньої Російської імперії, територію сучасної України. Що казав пан Денікін? Ніякої України нет, і ніколи не було. Як Суркову. Це сепаратисти. Хоча за однією з версією пан Денікін мав в тому числі українське походження. Ну, хоча мати у нього була фейка. Це відомо, але він по батькові нібито. Дехто з істориків вважає, що він мав українське походження. Відповідно, низка таких помилок, помилка, коли йшов наступ Денікіна на Москву. 19-й лютого похід на Москву. І книжка є така, мемуари оформить генерал Денікін свого часу. Пропонувалося полякам, які стояли в районі Смоленська, також синхронізувати свої дії з діями добровольчої армії, ну, Збройні сили Півдня Росії, бо так звані російські добровольці. Поляки попросили про незалежність. Денікін став кривитися. Хоча, наприклад, Колчак визнавав право поляків на незалежність. І він вважався тоді верховним правителем Росії. Денікін визнав владу Колчака. Але враховуючи, що відстань між ним була дуже величезна, то Денікін поступив як місцевий такий недалекоглядний князьок. Поляки чудово стояли у Смоленську, а під Орлом, Тулою чудово гинули російські добровольці в боях за Червону армію. І про яку далекоглядність тодішніх російських антикомуністичних рухів можна казати? Ні про яку. Питання таке, а як Маннергейм ставився до гітлерівського режиму? Як він після війни вже психологічно переживав про цю денацифікацію Німеччини, коли ці злочини всі були викрито, пов'язані з Голокостом? Яке гарне питання. Маннергейм союз з Гітлером вважав вимушеним. Бо він є за принципом ворог мого ворога, відно мій. Раз. Ми, якщо звернемось до тодішнього минулого, то побачимо, що не було жодного засудженого серед фінських державних діячів. Була група фінських військовослужбовців, які служили у військах СС, там декілька сотень було таких осіб. Звісно, вони кого зловили, того покарали. Жодного фінського державного діяча, ні військового, ні політичного, не покарали. Чому? Тому що Маннергейм проводив політику повністю відмінно від політики Гітлера по відношенню до євреїв. Він не визнавав Голокост, він осуджував це явище. Жоден фінський єврей, який мешкав у Фінляндії, фінський єврей, не був виданий Німеччині або не відданий якимось карам за свою національність на батьківщині Фінляндії. І навіть ті біженці єврейські, які прибули до Фінляндії,
їм Маннергейм дав патрул. І вони були людьми того ж сорту, що і фіни, і шведи. Тобто мешканці тієї країни. Все. І це оцінили на Нюрнберзькому процесі Фінляндію, ніхто не засудив. Тобто таким чином Маннергейм і фінська держава, незважаючи на те, що вони були ворогами Радянського Союзу, офіційно знаходилися у стані війни з Великою Британією та Радянським Союзом, до речі, США не воювали. І дипломатичні відносини з американцями Фінляндія не переривала. Було американське посольство у Хельсінкі і фінське, відповідно, у Вашингтоні. США і Фінляндія не були у стані війни під час конфлікту 39-45 років. І все це, як то кажуть, фінам зачалося. І відповідно, я недаром сказав, що Фінляндія – це найменш постраждала союзниця Німеччини у часи Другої світової війни. До речі, могло би це зарахуватися і угорцям. Але коли після того, як адмірала Хоті відсторонили від влади в 44-му році в Угорщині і прийшов до влади Салаші, диктатор, то що розпочали німці і прибічники Салаші? Вивозити угорських євреїв до селенцями і спалювати їх в печах. І відповідно вже Угорщина не мала того, скажімо так, напівпривілейованого становища по ітогам тієї війни, як Фінляндія. А в Будапешті зараз панішка за взяття. Скажіть, а чи ставиться питання повернути території на виборах до Фінляндії зараз? Ні. Ні, да? У 1948 році Фінляндія підписала мирний договір. Не дуже легкий для себе. Вони втратили частину території, як по наслідкам зимової війни, раз, ну, вибор, тобто, там, або так звана Приладівська Карелія. І частину території в районі міста Салла, на Л пишеться містечко, і території на півночі, так звана Печенга і Петсамо. За часів Микити Хрущова Радянський Союз частину території повернув Фінляндії. Це ближче до центральної Фінляндії, що так дивиться географічно. Але вибор ніхто не повернув. Під само, до речі, нікелеві рудники і порт, який не замерзає в Мурманському сусіді, також ніхто не повернув. І фіни поважають той договір, який вони підписали, навіть якщо він був невигідний для них. Вони не претендують знову на ці території. От і все. А населення залишилось там? Ні. Всі виїхали. Жодного фіна не залишилося. Всі. Була проведена масова евакуація фінського населення. Фіни не хотіли взагалі залишатися у складі Радянського Союзу. І от тому вони з радістю відгукнулися на пропозицію фінського уряду евакуюватися в глибинні району Фінляндії. Будинки навіть спалювали свої. Є спогади старих фінів, навіть є відеозаписи, де вони кажуть, що були хлопчиками, дівчатками, молодими людьми. І коли їхня родина покидала батьківський будинок, вони його спалювали, щоб він не достався новій владі, новій державі, до складу якого приходить ця територія. Довезли всіх, навіть худобу. Ще питання? Евакуювали повністю місто Вибор. Це друге за населенням в той час місто Фінляндії. Повністю евакуювали місто. А яка кількість населення? Брехати не буду, не пам'ятаю. Декілька сотень тисяч. Це круто. Ну, як показує практика, вони були абсолютно праві. Тому що ці люди уникли репресій, як естонці, ці люди уникли переселень. Переселень, да, власне, Сибіру.
якусь таблицю, тому що це все те, що на собі інші народи відчули. І ще невідомо, яких депортацій потім, тому що як там кримські татари, як чеченці, як інші народи. Тому що Сталін був дуже вигадливий, особливо щодо національної політики. А ще питання, чи ми на цьому офіційну частину згортаємо і переходимо до неофіційної. Дуже дякую за лекцію. Музику. А, в нас до вас, для вас є, ну, ми зараз, ми, зачекай, Настя, це після запису, треба ж вимкнути запис для музики, щоб в нас не було з цього. Значить, я вам нагадую, що наступна в нас лекція від Олександра Скорохода «Кава, цукор, алкоголь». Олександр Скороход – це біолог з Києва, відомий популяризатор науки, тому не пропустіть нашу наступну лекцію. І через лекцію, через два тижні ми запрошуємо Дмитра Миколенка, доктора історичних наук, знову буде лекція з історії. Тему конкретно сюрприз. Слідкуйте за нашими анонсами. Лайкайте, поширюйте, заходьте на наш сайт orbital.com.ua. Слідкуйте за нами в соцмережах. Ми вам вдячні за те, що ви відвідуєте наші лекції. І ще раз дякуємо. Ми дякуємо вам. Да, пану Сергію Дмитровичу.